Незаконно встановлено зовнішню рекламу на об'єктах комунальної власності, а це щити, вивіски, інші конструкції у Тернополі. Демонтують найближчим часом. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет Тернопільської міськради. Надано місячний термін управління житлово-комунального господарства спільно з комунальними підприємствами провести дану роботу. Там, де є можливість зробити законодавче оформлення даних об'єктів, вони повинні бути узаконені в законному порядку, сплачувати належні кошти до бюджету і провести відповідність до технічних умов. Там, де це є незаконно встановлені об'єкти, не мають жодних дозвільних документів, вони повинні бути демонтовані. Фінансуватиме демонтаж управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології. А видаватимуть демонтовані рекламні засоби лише після сплати їх власником вартості робіт з демонтажу і вартості їх зберігання. Крім цього, за розміщення у Тернополі реклами та оголошень, які звучатимуть іноземною мовою, доведеться платити більше, каже Сергій Надал. Управління стратегічного розвитку спільно з управлінням економіки розробити відповідне положення, яке би передбачало збільшення плати за рекламу, за оголошення інших вивісок, які будуть розміщені в місті Тернополі на будь-якій іноземній мові, крім української.